ризик інфікування ВІЛ під час війни зростає. Зокрема тому, що зростає кількість травм, поранень, донацій крові, оперативних втручань, сексуального насильства. Після ризикованого контакту зверніться до найближчого закладу охорони здоров'я по медичну допомогу якомога швидше. Перші 72 години після контакту є вирішальними для профілактики передавання ВІЛ. Хочете дізнатися більше? Тоді заходьте на сайт phc.org.ua. І пам'ятайте, що профілактика – найкращі ліки.